Ми у Вашингтоні, але не так відразу. Почнемо з предісторії. А дістатися до Вашингтону у воєнний час – це ще той челендж. Спочатку це перемишль потягом, потім Краків – аеропорт. Погода, як назло, у той зимовий день була не дуже сприятлива для перельотів, тож наш рейс було суттєво затримано. Але ж ми встигли на пересадку на інший рейс у Відні, і ми вже над Атлантикою на шляху до США. Всього півтора дня у дорозі, і ми у Вашингтоні. Ну і щоб розвіяти всі коментарі щодо зради та виїзду осіб чоловічої статі за кордон, скажу від себе, що я тут на навчанні. А всі інші представники нашого каналу рушають з аеропорта, що знаходиться за 40 кілометрів від столиці, щоб зафільмувати для вас новий випуск про Вашингтон. Цей запах свободи. Ми приїхали до США, а починаємо наше знайомство з цією країною, з її столиці. Погнали! Завдяки низькому сезону в лютому нам вдалося оселитися недалеко від центру міста. Тому Білий Дім, Капітолій та інші пам'ятні місця з банкнотів зеленої валюти були від нас досить недалеко. Сама столиця була названа на честь Джорджа Вашингтона, батька-засновника та першого президента Сполучених Штатів. А округ названо на честь Колумбії, жіночого особлення нації. Цікаво, що сам округ не є частиною жодного штату США. Тут зосереджені три гілки федерального уряду, а саме президент, Конгрес та Верховний суд. До того ж, тут розташовано 177 іноземних посольств, штаб-квартири багатьох міжнародних організацій, профспілок, а також штаб-квартира ФБР, яку ми всі бачили в багатьох голівудських фільмах. І, до речі, це не перша столиця Сполучених Штатів Америки. Вашингтон було спеціально спроєктовано як столицю для нової держави у 1790 році. Щорічно до Вашингтону приїжджає дуже багато туристів, приблизно 20-22 мільйони. І значна кількість з цих мільйонів – це саме американці. Приблизно 19 мільйонів американців. Це значить те, що американці дуже полюбляють свою історію. А ще туризм є другою за величиною галуззю економіки Вашингтона після федерального уряду. А мільйони відвідувачів приносять до 5 мільярдів доларів щороку. Вашингтон – це місце розташування багатьох історичних пам'яток. Таких як монумент Вашингтона, монумент Лінкольна, Джеферсона. Туризм допомагає місту підтримувати потужну мережу музеїв і культурних центрів світового рівня, зокрема Смітсонівського інституту. Місто дуже приємне для пересування, а приблизно 20% території столиці становлять паркові насадження. Попри поширену думку, що вище, ніж монумент Вашингтона, нічого не можна будувати, жоден закон ніколи не обмежував будівлі вище, ніж ця споруда, яка, до речі, досягає 169 метрів та залишається найвищою будівлею округу. В центрі міста знаходиться Національна алея – місце розташування багатьох історичних пам'яток. Також в центрі міста багато музеїв, один з яких ми сьогодні відвідаємо. Наша наступна точка – природознавчий музей. А офіційна назва цього музею – Національний музей природознавства, що є невіднятною частиною Смітсонівського інституту, відвідування якого безоплатне протягом цілого року. Спочатку нас зустрічає Генрі – 11-тонний африканський слон, що прикрашає музей з 1959 року. Приблизно 7-8 мільйонів людей щорічно відвідують цей музей. Музей було відкрито в 1910 році. Але сам Смітсонівський інститут було засновано всередині 19 століття. Цей музей є найвідвідуванішим музеєм у США та другий за популярністю музей природної історії у світі після лондонського. І це зрозуміло чому, коли ти потрапляєш у світ неймовірної кількості експонатів. Музей так прикольно зроблений, що зараз можна просто послухати якусь лекцію про те, як тають льодовики. У нас такий же точно в Київському музеї природознавства є. В цьому музеї приблизно 500 мільйонів експонатів. Це просто неймовірна колекція. Не думаю, що ми сьогодні зможемо подивитися майже все, але по максимуму пройдемося. Музей просто неймовірний, багато різноманітних інтерактивних девайсів, де ти можеш просто ввести якусь інформацію, подивитися, почитати. Цікаво те, що це музей діючого інституту, і ми можемо побачити безпосередньо, як працюють вчені. Прикольно те, що є такі, вони такі, шуршаві. Такі експонати, які можна потрогати. Так, це дерево жило 16 мільйонів років по тому. Це океанічний зал. Все, що пов'язано з океанами. Смітсонівський інститут живе виключно за рахунок меценатів.
Експонати просто неймовірні. Але в музеї можна побачити також і живі експонати. Ми зараз біля павільйону з метеликами, та тільки тут по 7-8 доларів, але по вівторкам вони безкоштовні. А, вгадайте, коли ми прийшли. Окремо на павільйоні можна прогулятися серед метеликів і красивих квітучих рослин. А самі метелики вільно літають по павільйону, сідаючи на рослини, а іноді й на відвідувачів. В павільйоні яскраво освітлено кліматично контрольоване середовище з температурою приблизно 27 градусів і вологістю 80%, що робить його ідеальним домом для сотень метеликів. Тут навіть можна подивитися, як ці створіння народжуються чи обідають. Фільмувати тут було доволі важко. Через високу вологість, де й треба було слідкувати, щоб ті метелики, що сідали нам на рюкзаки, залишалися неушкодженими. Після метеликів ми проходимо через зал кісток, який ще з 1881 року був частиною іншого музею. На сайті музею можна завантажити застосунок на телефон для інтерактивного вивчення хребетних тварин. Ну а далі нас чекав приємний сюрприз та неочікувана зустріч. Просто ми прийшли до музею і зустріли україночку. Це Анастасія. Я з міста Харків. Я приїхала півроку тому. Я живу в місті Декейтер, це штат Джорджія, біля Атланти. Зараз навчаюсь в 11 класі і мандрую з групою школярів. У школі мені все подобається, хоча рівень математики у мене був в Україні набагато кращий. Але інші предмети, історія, наприклад, дуже високий рівень. Вони не просто, як у нас в Україні, ось дата, ось фотографія, все. Вивчив? Вони пояснюють, як все пов'язано, які були наслідки, чому так сталося. І дуже інтенсивна така програма. Інші предмети теж на досить такому високому рівні у порівнянні з тим, що в мене було в Україні. Діти щасливі, ніякого стресу, все добре, 12 років вчишся. Тут вони можуть 12 років вчитися і ще вирішити, а я хочу один рік відпочити від школи. Я думаю, що повинен бути якийсь баланс. Тобто, стільки стресу, як у нас в Україні, це теж не дуже гарно для дітей. І мені подобається те, що у них є багато ефективних методів навчання. Працюємо разом, коли ми багато спілкуємося, коли ми дивимося на те, що ми вчимо у реальному житті. Ми ходимо в музей, дивимося відео з Ютубу, які знімалися у 22-му році. І це гарно. Тож програма трохи довше, 12 років, але це ефективніше, просто приємніше навчатися. Але я повинна ще сказати, що школи в Україні теж дуже різні. Я навчалася в ліцеї математичному. І школи в Америці теж всі дуже різні. Є такі приватні школи, є публічні. І якість навчання в них дуже різна. Я зараз скажу тільки про гарну публічну школу. А з Анастасією ми не прощаємося, а поки повертаємося до музею. Зараз ми ходимо до залу ссавців. Сам музей дуже великий та займає площу більш ніж 18 футбольних полів і є домом для найбільшої колекції природознавства у світі. Неймовірно. Тут сидиш майже у Африці. Але не жарко. Так, не жарко. Та вода є. Комфортно, можна трішечки відпочити. У цілому музей присвячений розумінню світу природи та нашого місця в ньому. У цьому музеї найбільша колекція хребетних ссавців. В кожній залі експонати просто неймовірні. Ти просто біля кожного можна зупинятися і казати вау. Це Морганукодон, самий перший ссавець на землі. Його ДНК є у кожного ссавця, включаючи нас. Ну а ми повертаємося до нашої цікавої розмови з Анастасією. Дуже, дуже приємно зустріти українців. Коли просто чуєш десь українську, одразу повертаєшся, де. В кожній країні є свої плюси, є свої мінуси. Нема ні одної країни, де все добре. Завжди є або якісь проблеми з економікою, або з транспортом, або з навчанням. Житло тут можна отримати і самому до нього платити, тільки якщо в тебе американська робота і американські гроші. Взагалі складно знайти роботу, якщо в тебе не ідеальна англійська, якщо в тебе нема
освіти з університету. Це стосується навіть тієї роботи, для якої взагалі не дуже зрозуміло, навіщо воно потрібне. Американцям тут теж не всім легко. Це дуже залежить, яка в тебе робота. Бо якщо ти офіціант у дитсадочку працюєш, то багато грошей ти не отримаєш. Тоді доводиться йти на дві роботи і вночі працювати. Це взагалі інший світ, це інші погляди, це інша нація, тут все інше. Але до Америки просто так їхати точно не треба. Приїхала навчатися, і я думаю, десь років 4 точно, поки університет не закінчу, буду тут. Все одно хочеться повернутися, хоча б ненадовго. І я впевнена, що я буду ще багато робити для своєї країни. Може, і за кордоном, може, в Україні, я ще не знаю як. Але я точно поверну те, що мені дали, і навіть більше. Супер. Дякую. Коротше, якщо ви хочете дуже-дуже дешево, але якось нормально поїсти, на двох Subway і великий напій $15, це десь 600 гривень. Наприклад, цей хліб коштував $10. Отакий розмір, да? Так. Да. І що ти туди поклав? Розповідай. Сьогодні в мене такий дієтичний Subway. Розповідай про дієту, яка у нас курка, США. Базилік, томати. А ну куштуй, як воно? Із напіїв я взяв доктор Пеппер. Доктор Пеппер. Смачний? Угу. Добре. Українським міркам не дуже дешево. Але ж все ж таке. Треба щось їсти. Утримо. А ми після перерви на обід повертаємося до музею. Після проходження секюріті на вході знову готові поринути в захопливу історію нашої планети. І тепер це буде зал з коштовними каміннями та мінералами, який знову вражає своїми експонатами. А саме, золотистий топаз у 22 тисячі каратів, або найвідоміший блакитний діамант Хоупа, чи кольє зі смарагдів неймовірного розміру, або навіть діамантові сережки самої Марії Антуанетти, що засліплювали своєю красою навіть нашу камеру. Або сапфіру 432 карати, що є третім за вагою у світі, який треба побачити наживо, щоб зрозуміти, який він величезний. Неймовірного розміру аквамарини та безліч неперевершених виробів зі смарагдів, різнокольорових діамантів, топазів та рубінів. І, до речі, тут ціла лекція про те, чому кристали саме того кольору, якого ми бачимо їх. А це залежить від того кольору спектра, який вони відбивають, поглинаючи всі інші. Дуже багато експонатів, різні-різні каміння, лекції. Тут треба приходити тільки у цей павільйон надовго, а ми тільки половину пройшли. Це все золото. Ми шукали золото в наших випусках про Карпати, особливо на стежці Довбуша, але не знайшли його там, а знайшли тут. А отак вони світяться в ультрафіолеті. Ну і звичайно, як же без мерчу? Як вже казали, музей живе виключно коштом донорів та меценатів. Тому продаж сувенірів – це спосіб отримати додатковий дохід для утримання такого неймовірного музею. До того ж, це класна бізнес-модель, яка була б доречна і для українських музеїв. Ми залишаємо цей дивовижний музей та рушаємо далі. Прямуємо до будівлі Капітолія. Капітолій знаходиться зовсім недалеко від музею природознавства, де й погода була сприятлива для прогулянок. Ну що, ми підійшли до Капітолію. Нам може здатися, що цей купол схожий на собор Святого Петра в Римі. І це справді так, тому що архітектори надихалися саме архітектурою Італії. Перший камінь у будівлю Капітолія було закладено Джорджем Вашингтоном у 1793 році. Взагалі Вашингтон – це місце урядових організацій, будівель, таких монументальних споруд. Це місце розташування американського парламенту, Конгресу. Конгрес США двопалатний – це Палата представників та Сенат. А перше засідання Конгресу було проведено у 1800 році. Цікаво те, що всі проспекти розташовані таким чином, що вони всі ведуть до Капітолію. До речі, проспекти названі на честь штатів, а вулиці пронумеровані та починаються з першої від Капітолію. Цей купол на Капітолію мене вражає з кожного боку. А ви знаєте, що його встановили тільки в 30-х роках 19-го століття?
Цікаве те, що будівля Капітолію добудовувалася майже впродовж всього 19 століття. А подивіться на цю статую зверху. Вона була встановлена за часів Лінкольна під час громадянської війни. Зараз знаходимося біля будівлі Верховного суду США. Як ви здогадалися, рішення цього суду, вони є остаточними та не підлягають ніякому оскарженню. Ми біля бібліотеки Конгресу. Будівля неймовірна. Знову ж таки, все таке велике, колони, всі ці скульптури. І все це мені нагадує Італію. До речі, ми приїхали до Вашингтона у лютому, але багато дерев бачимо ще зелені. З цього боку ми бачимо, що Капітолій на реставрації зараз. І це не поодинокий випадок. Зараз ми бачимо багато музеїв, які на реставрації, навіть монумент Вашингтона, в який ми не зможемо попасти на цей раз, але, можливо, наступного разу. Не дивлячись на те, що переважна кількість часу погода в Вашингтоні була сонячною, лютий нам все ж таки час від часу нагадував про себе. Погода сьогодні нас підвела трішечки. Дощ у Вашингтоні, дуже холодно. І ми прямуємо до ботанічного саду. Там буде тепленько. Тут ростуть і квітнуть якісь дерева. Зараз в лютому. Ми прийшли до ботанічного саду. Ми бачимо, звідки береться шоколад. Шоколад! Я тільки що бачила кофейне дерево, але кави там нема. Ми стоїмо біля кавового кущу. Цікаво було дізнатися, що на рік люди випивають 500 мільярдів чашок кави. Ми зараз знаходимося в павільйоні, де бачимо рослини, з яких роблять ліки. Нам дуже дивно було побачити тут папаю, але виявляється, що насіння папаї використовують в Мексиці, коли проблеми з травневою системою. А тут ми зараз дізнаємося, як ростуть перці, томати, полуниця. Але для нас це не дивно, але для американців чомусь дивнувато. Вони зробили таке майже на городі у свого діда зараз. Ходимо до іншої зони, зони постелі. Бачимо багато кактусів. Це ботанічний сад дає нам змогу побачити, взагалі, в яких умовах ростуть деякі рослини. Такі, як ось ця, яка просто з каміння стопорчить. Це золота бочка, кактус. Знаходиться в центральній Мексиці. Цікаво, цікаво. Поки кактуси мені сподобалось найбільше. Ми колись хотіли поїхати на Гаваї. Ось зараз зможемо зайти і подивитися, як там на Гаваях. А ось і гавайська рослинність. Тут волого, але прохолодно. Приємно. І такий запах приємний. Аромат тут стоїть надзвичайний. Нам тут розповідають про папороті. Цікавий факт, що папороті росли ще за часів динозаврів. Да, це цілий павільйон папороті. Як і в музеї природознавства, ми бачимо, що тут багато інтерактивних таких інсталяцій. Зараз ми роздивляємося у мікроскоп різноманітні види ґрунтів. Я зараз дивлюся на павука. Дивись, глянь, який павук. На одному стенді ми бачимо, скільки сортів кукурудзи вирощують в США. Потім йдемо 5 кроків. І тут вже нам показують, скільки продукції можна виготовити з однієї кукурудзи. Навіть ми бачимо пластик і шини. Ми знову в Амазонці. На цей раз у ботанічному саду. Познайомимося з рослинністю в джунглях. Зараз у Вашингтоні дуже гарна погода, але ми знайшли гарну погоду. Ми прийшли до ботанічного саду і зараз знаходимося в джунглях. Ми бачимо навіть дерева десь висотою метрів 10. Та пальма, вона просто височезна. І це все ботанічний сад. Вау! Він такий гладенький. Тільки панди не вистачає. А ось і банани. Хоча саму велику квітку на землі ми тут не побачили вживу, але є от така от її натуральну велич модель. Цей ботсад було засновано ще у 1820 році. Сьогодні він має понад 10 тисяч рослин.
Погрілися, йдемо далі. Ми зараз знаходимося біля музеїв, тут є такі авто. Купили два хот-дога. Ну що, Жак, як хот-дог? Цей хот-дог повна фігня. Зовсім не смачно. У мене так само. Ми просто голодні. Вправді я не розумію, чому так багато людей тут харчуються. І насправді воно не дешево. Хот-дог коштує $5, це найдешевший. І вони дуже несмачні. Коротше, це якась окрема культура і окрема якась традиція фастфуду американців. Це не огидно, але не смачно. Наші хот-доги, які продаються на наших заправках, набагато смачніші. Я вирішила скуштувати цей хот-дог беконом. Тут солі більше, ніж м'яса. Взагалі, їжа в США дуже-дуже солена. А потім вони все, все запивають цими напоями солодкими. Коротше, вони це все готують в одному маслі, яке заливають зранку. І я думаю, що вони його не міняють цілий день, а може і днями. Коротше, я настільки голодний, що заказав ще один хот-дог. Не знаю, зараз спробуємо, скажемо, наскільки він гірше чи смачніше. Така ж сама фігня. Всі у папи забирають. Як ти сказав, багато солі. Соус ти сам наливаєш, так? Так. Я скажу тобі, що мені, в принципі, всюди сподобалось більше, ніж тут. Ну що, перекусили? Це важко назвати перекусом, але підемо далі. А отак люди відпочивають на вихідних. Просто йдуть жерти оцю несмачну їжу. Національна алея була так спроєктована, що по різні боки від неї знаходиться багато музеїв та картинних галерей. Довжина Національної алеї рівна міля. З одного боку – Капітолій, закінчується алея меморіалом Лінкольна. А посередині – оцей великий шпіль – це меморіал Вашингтона. Взагалі, що стосується монумента Вашингтона, ми намагалися туди потрапити. Але буквально на наступний день, як ми приїхали, його закрили на реставрацію. Як ми вже казали, монумент Вашингтона – це найвища будівля столиці. Будівництво цієї споруди тривало майже 36 років і закінчилося у 1885 році. На той час монумент Вашингтона був найвищою спорудою у світі, аж поки через 5 років не з'явилася Ейфелева вежа в Парижі. Ну а ми продовжуємо вивчати історію Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми йдемо до музею американської історії. Подивимося, чи вразить він нас так же само, як музей природознавства. Подивимося. Пішли. Ми продовжуємо наші мандри музеями Вашингтону і розпочинаємо нашу подорож історією США. А першою нас зустрічає зала «Америка в Русі». Ця велика виставка досліджує, як з кінця 19 століття по 2000-ні роки транспорт сформував американську ідентичність із переважно сільської нації у велику економічно розвинуту державу та сприяв національної єдності. Цікаво те, що експонати розташовані в хронологічному порядку. Можна подивитися, який він великий! Перед нами постає паровий локомотив «Юпітер», що собою підкреслює появу залізниці в каліфорнійському містечку Санта-Круз. Експонати просто неймовірні, ми все бачимо. Це натуральні, це не моделі, це натуральні речі. Тобто ми бачимо зараз машини, мотоцикли, локомотиви. І це все частинка американської історії. Тут і вагон громадського транспорту «Чикаго Трензіт», в якому можна просто посидіти. До речі, збудований у 1959 році. Та різноманітні автомобілі 50-х-60-х років. Тут можна побачити, як саме через транспорт громадський або особистий змінювалася та розвивалася американська нація. А також частинка легендарної траси 66 та перший автомобіль, на якому двоє американців разом з песиком проїхали через всю Америку. Тут показують, як раніше були вагони розділені для афроамериканців і для білих. Цей музей просто вражає. Дійсно, тут кожен зможе знайти абсолютно будь-яку тему, яка його цікавить. Про кожен експонат дуже важко розповісти, тому що тут багато дуже інформації. І кожна людина знайде тут саме те, що їм цікаво. Наприклад, зараз ми знаходимося в залі, який присвячений морському транспорту. Так виглядав моторний відсік якогось корабля. Заходимо до галереї нумізматики. А ось ми знайшли
Частинку, гроші, так, частинку України. Дивись, це старовинна приємна. Старовинна приємна, так, так. Дуже приємно, коли ти знаходишся на іншому краю світу і знаходиш тут частиночку України. От і зараз ми знайшли експозицію, яка присвячена українській гривні. Зараз ми заходимо в кімнату винаходів та інновацій. А це відправляє відвідувачів у подорож крізь час і місця по всій Америці, щоб дізнатися історії людей, які жили, працювали, ризикували та іноді зазнавали невдачі. І все це в пошуках чогось нового. Це Макінтош 84-го року. Та він коштував декілька тисяч доларів. Це пральна машина. Вінтажний касовий апарат або мікрохвильовка. Або навіть апарат для знімання кіно, який вже мало нагадує сучасні камери. І все це відносить нас до тієї чи іншої епохи через винаходи та людей, що за ними стояли. Тут навіть можна дослідити народження хіп-хопу у 70-х роках минулого століття. Стою і думаю, що це за таке, знаєш, для машина, для питок, а це просто штука для завівки. Це другий поверх музею американської історії. Цей музей налічує 4 поверхи різноманітних інсталяцій. А на другому поверсі можна ознайомитись з історією американської демократії та борців за права, зайти в зал американського президентства та знову ж таки через особисті речі президентів США пізнавати історію цієї держави. На здивування, в залі перших леді, крім інавгураційних нарядів Джо Байден, Мішель Обами або Меланії Трамп, можна ще й побачити згадку про нашу першу леді – Олену Зеленську. Ну і ми не могли пропустити залу, присвячену боротьбі за незалежність, за скасування рабства або спогадам про участь США в різноманітних війнах, щоб ніколи не забувати про втрати та загрози свободі нації. Це воно. І наостанок нас чекала досить нова експозиція – «Нація розваг». Тут можна побачити не тільки експонати зоряних війн та інструменти або костюми відомих музикантів чи спортсменів, але й спробувати себе в ролі гітариста. Здавалося, це все було у недалекому минулому, але це все також історія. Ти коли дивишся на ці всі експонати і в кіно та, дивився ці фільми або слухав цю музику, бачив, як Хенрі грає на гітарі або Прінс, ти відчуваєш себе частинкою історії. За декілька днів перебування в іншому часовому поясі з різницею у часі в 7 годин ми майже позбулися джетлагу, але все одно прокидалися доволі рано. Після невеличкої прогулянки ранковим містом та годування білок ми вирушили до кав'ярні, щоб не забути погодувати себе солодощами, які асоціюються виключно з американськими поліціянтами. А мережа кав'ярень «Данкін», яка спеціалізується на донатах, стала у нагоді того ранку. Так, сьогодні ми будемо куштувати отакі от сердечки. Зраночку те, що треба, так? Все добре, нормально, вкусно, смачно, все, що тільки можна. Ваше враження? Солодко, звичайно, так? Ну так, да, дуже-дуже смачно. Ну що, підходимо до меморіалу Лінкольна? Таку гарну погоду. Взагалі, меморіал Лінкольна – дуже популярне місце. Саме звідси починається знайомство багатьох туристів з Вашингтоном. Робочий день, але людей, ну, я б не сказала, що багато, але все ж воно є. Тобто туристи навіть у лютому приїжджають до Вашингтона, дивляться ці монументи. Взагалі, американці дуже полюбляють символізм, і навіть меморіал Лінкольна – не виключення. Тут 36 колон, які означають кількість штатів під час президентства Лінкольна. Але це не весь символізм цієї споруди. Цей меморіал було зведено в 20-х роках 20-го століття, і саме тоді було 48 штатів вже. І поверх ми бачимо назви цих штатів, їх там саме 48. Зараз підемо внутрі. Ось ми добралися до меморіалу Лінкольна, безпосередньо до 13-метрової статуї Лінкольна, яка зроблена з мармуру. Існує декілька легенд стосовно безпосередньо цього меморіалу і статуї Лінкольна. Одна з них каже, що Лінкольн показує своїми руками знаки, а саме ініціали свого ім'я. У боковій частині зали ми бачимо відомі промови Лінкольна. Ну що, ми закінчуємо меморіалом Лінкольна і рушаємо далі. Не будемо затримуватися тут, людей стає все більше і більше. Тому йдемо на монумент Джеферсона. Як тобі флора і фауна? Саме прикольне – це білки. Білки, а птахів скільки?
центр міста і бівок просто дофіга. Вони бігають по дорогам, по паркам, по людям навіть. Мене прямо по нозі ходила одна. В Шинкові проживає 600 тисяч людей. Кожен день приїжджаю сюди майже мільйон. З таким населенням тут стільки багато птахів, стільки багато бівок взагалі. Ну, це просто неймовірно. Качки, гусі. Чайки, тому що рядом тут море. Дуже оберігають. Так. І флору, і фауну. А ми, продовжуючи нашу пішохідну прогулянку, рухаємося далі. Ідемо на монумент Джеферсона. Пересуватися пішки Вашингтоном – це одне суцільне задоволення. Міська інфраструктура побудована таким чином, що пішоходам тут дуже комфортно та безпечно. Тому півгодинна прогулянка безбар'єрним простором, в якому пересуватися зручно кожному без обмежень, приносить неабияке задоволення. Ну і все ближче і вище до монументу. Взагалі дуже просто пересуватися Вашингтоном через те, що усюди є ось такі навігаційні карти. Навіть якщо у вас немає інтернету, ви можете подивитися, де ви зараз знаходитеся. Зараз ми просуваємося до меморіалу Томаса Джеферсона, і Жека каже, що недалеко ще що? Є Рузвельт Меморіал і Мартін Лютер Кінг. Отже, людей тут дуже мало, тому що їм дуже ліньки сюди ходити, та ми їх повністю розуміємо. І більшість дивиться з цієї пристані просто цей монумент. Підемо. Як тільки встати? Вже 15 тисяч кроків на сьогодні, а тільки 11 година. Та, знаєте, всі ці меморіали друг на себе дуже схожі, тому що статуя та й популярні промови по бокам. Взагалі, хто такий Томас Джеферсон? Томас Джеферсон – третій президент США, один з батьків і засновників. Тут ми бачимо 6-метрову бронзову статую цього третього президента. Взагалі, ми тут зараз повністю одні, тут нікого зараз немає. Саме Теодор Рузвельт став промоутером будівлі цього меморіалу. Він був ярим фанатом третього президента США, намагався збудувати цей меморіал ще з 20-х років 20-го століття, але в нього вийшло це зробити тільки в 40-х роках, і ця будівля була добудована в 43-му році, але завершено меморіал безпосередньо в 47-му, коли поставили 6-метрову статую Томаса Джеферсона. А витрачено на будівлю 3 мільйони доларів. Тут круто. У Вашингтоні майже весна, неймовірна погода. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. Ще треба натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Тому що з США це тільки перший випуск, ще буде два. Треба підписатися точно на наш інстаграм і нашу сторінку у Фейсбуці. Щоб дізнаватися про наші подорожі з самим першим. А ми йдемо далі. Позаду мене залишається меморіал Джеферсона. Мені ця споруда сподобалася. Ми рекомендуємо тим, хто взагалі приїде до Вашингтона. А ми рушаємо далі. Меморіал Рузвельт. І Мартін Лютер Кінг. Не дивлячись на те, що ця алея виглядає найкраще навесні у період цвітіння сакур, ми все одно мали змогу милуватися пейзажами навкруги. Виявляється, що 100 років тому ці сакури подарував Вашингтону мер Токіо. Загалом тут приблизно 3800 таких дерев. А ми вже біля меморіалу Мартінові Лютеру Кінгу, видатному борцеві за громадські права афроамериканців. Ну а ми рушаємо далі до меморіалу Франкліна Делано Рузвельту, єдиному в історії США президенту, який обирався на посаду 4 рази. Ми бачимо статую не тільки самого Рузвельта, але і його дружини, яка була представницею США в ООН. А терміни президентства Рузвельта припали на найважчі часи для штатів, на часи Великої депресії та Другої світової війни. Багато цитат Рузвельта, а ось ця як ніяк доречна зараз. Ми зараз прийшли в їдальню, називається Панейра. У мене мак-н-чіз, який виглядав на прев'ю, дуже-дуже смачно. Бутерброд з сиром та беконом і чіпси. Добре. А в тебе смузі? Ну, смузі, звісно, шикарний. Грецький салат. Потім в мене брокколі. Ну, не бачу тут брокколі. Взагалі, там воно виглядало по-іншому. Так, я теж скуштую. Супчик гарний.
взагалі дуже важко знайти, як ми вже казали, гарну їжу у Вашингтоні. Ось такий от супчик. Ну тут смачно, так? Вечір смачний. Доволі смачно. Взагалі в Вашингтоні можна знайти гарну їжу, але, по-перше, вона буде значно дорожча, ніж фастфуд. І ще такий салат нас чекає. Фрукти і смузі, який пишеться, що манговий, на смак як банановий. Ну, замість морозива. Ну, цей манговий смузі такий дороговатий, да? 6 з чимось максів. 6,89. Так, все, я виключаю камеру і їм. Таким чином, через тиждень перебування в Вашингтоні ми вже з легкістю знаходили заміну бургерам, сендвічам та іншому фастфуду. Втім, дивуватися наявності такої кількості ресторанів швидкої їжі нема чому. Адже саме в Америці з'явився фастфуд. Їжа для тих, хто цінує свій час та постійно поспішає у справах. А деякі кафе відчинені тільки у робочі дні тижня. Я тут сижу зараз на площі Лафаєт біля Білого дому. Набираюся сил для того, щоб сьогодні обійти якомога більше місць, щоб показати найкращий контент. Погода неймовірна, середина лютого. А тут температура зараз плюс 15 градусів. Взагалі дуже приємно знаходитися в такий майже весняний день. Сьогодні понеділок, люди поспішають на роботу, багато машин на вулицях, але туристів нема. Вашингтон перетворюється на такий бізнес-центр країни, в якому всі кудись поспішають. Дуже схоже на Київ, але інфраструктура набагато краща. Дуже розвинена система метро, потім розвинена система автобусів. Можна просто купити проїзний квиток на місяць, на 7 днів і користуватися цим квитком. А взагалі мені просто хочеться тут посидіти, насолоджуватися сонечком, тому що зараз в Україні у лютому дуже холодно і взагалі знайти таку погоду взимку – це просто неймовірно. Сьогодні ми приїхали до зоопарку. Вхід до зоопарку безкоштовний, як і в більшості музеїв у Вашингтоні. Зоопарк відкритий кожен день, окрім Різдва. Ми тільки зайшли в зоопарк і нас зустріли два ведмеді. Це танцюючий ведмідь. Найчастіше зустрічається в Азії. А ось те, заради чого ми приїхали до Вашингтонського зоопарку. А цю тварину я мріяв побачити дуже давно. У Вашингтонському зоопарку великі панди з'явилися після історичної поїздки Річарда Ніксона до Китаю. Таким чином пара панд прибула до США як жест доброї волі Китаю. І вже 50 років ці неймовірні створіння по праву є справжніми зірками зоопарку. Як смачно їсти. З 2000 року ці великі панди прибули в зоопарк та знаходяться там на правах, так би мовити, оренди. В обмін на це зоопарк надає кошти та досвід для збереження природи в Китаї. Відомо, що пандам треба приблизно від 9 до 18 кілограмів бамбука на день. Він вирішив погратися. Взагалі в цьому зоопарку три панди. Самець, самка та їхні маленькі дитинча. Я думаю, він вже наївся і зараз вирішив погратися. Я не можу, я можу вічно в них дивитися. Цікавий факт, що панду не можна купити. Можна тільки взяти в оренду у Китаю. Вартість оренди панди становить 1 мільйон доларів США на рік. При цьому китайці ретельно перевіряють всі майбутні умови утримання панд. Якщо за якихось параметрів зоопарк не підходить, в оренді відмовляють. Зоопарк у Вашингтоні – це не просто зоопарк, це дослідницький інститут. Саме розведенням панд вони тут займаються. Бачимо тут дві дорослі панди і їх ось дитинчать. Але наразі у зоопарку тільки саме маленький, який народився у 20-му році. Зараз у світі налічується близько 1500 панд. І ми були дуже щасливі побачити двох представників цих бамбукових ведмедиків. Взагалі, у Вашингтонському зоопарку приділяється дуже багато уваги саме тим видам, які на грані вимирання. Якось червона панда. Цікаво, що червона панда більше схожа на лемура якогось. Але це панда. Зараз ми відправляємось на американську стежку. Американська стежка – це місце, де гості зоопарку можуть дізнатися про тварини, які мешкають у США та Канаді.
багато з яких повернулися з межі вимирання та процвітають завдяки зусиллям щодо збереження видів. Як от північноамериканська річкова видра, що є найпоширенішим видом видр, але на диво мало відомо про її життя в дикій природі. Хоча річкові видри, як правило, живуть поодинці або парами, вони часто спілкуються в групах і відомі своєю граливою поведінкою. Взагалі зоопарк у Вашингтоні зроблено так, що всім звірям тут дуже-дуже комфортно. Але це означає, що іноді людям не дуже вдається їх побачити. Але нам здебільшого щастило, та ми побачили тюленів та морських левів. Ми продовжуємо знайомство з американською фауною. Йдемо американською стежкою. А живуть морські леви та тюлені в ультратехнологічному басейні з морською водою та течією в умовах, наближених до океанічних. От це скло, воно таке товсте. Не, я думаю, метр. Спостерігати, як морські леви рухаються крізь воду, можна із зануреного оглядового вікна. Басейни імітують природні прибережні води, де в дикій природі живуть тюлені та морські леви. Хвильова машина підтримує воду в постійному русі, як океан, і забезпечує сенсорну стимуляцію для тварин. А вашингтонські білки не дають нам спокою навіть у зоопарку і продовжують вимагати горішки. Але ми й не проти. А ми вирушаємо до Амазонії, щоб познайомитись з тваринами, які живуть вздовж річки Амазонка, найбільшого річкового басейну у світі. Будемо досліджувати тропічний ліс, багатий своєю флорою та фауною. А на вході нас зустрічає рожевий косар – дружня пташка, схожа на фламінго. Ми зараз знаходимося в такому куполі, який просто імітує клімат Амазонки. Тут зараз дуже волого, птахи літають, а цей красень просто підійшов зараз і щось від мене хоче. Привіт. Що скажеш? Як життя? Ми все ще у Вашингтоні, а не десь в Амазонці. Він хоче їсти, ось що він хоче. Як коли до мене підходять птахи, це означає тільки одне – вони хочуть їсти. Все. Я сподіваюся, він не нападе. Після спілкування з тропічним птахом ми спустилися на рівень нижче, де ми бачимо арапайму – одну з найбільших прісноводних риб у світі, яка походить із річок басейну Амазонки. Ця риба може дихати повітрям, що дозволяє їй виживати в басейнах з низьким рівнем води. Вчені Смітсонівського інституту запровадили методику збору та заморожування генетичного матеріалу 12 видів коралів з усього світу. І у майбутньому цей матеріал можна буде використовувати для заселення рифів. Також у лабораторії є світлодіодні ліхтарі, що працюють від електроенергії, яку виробляє електричний вугор. Амазонський павільйон багатий різноманітними істотами, як от папугами, маленькими черепахами, дивними черепахами, великими черепахами та іншими рептиліями, як ось ця. Або ось цей дивак. В кожній інсталяції цього зоопарку ми бачимо, що Смітсонівський інститут намагається привернути увагу до екологічних проблем, які зараз існують на Землі. Тут ми зараз знаходимося в Амазонському лісі, точніше в його відтворенні. Таким чином вони намагаються привернути увагу до вирубки лісів, до зникнення тварин, птахів. Деякі види ми можемо зараз побачити тільки у зоопарках. Треба бігати, вони от це от. Побачили гепарда, але на такій маленькій ділянці, що йому дуже-дуже мало місця. Він взагалі не бігає, просто ходить по колу. Сумнувастенько. Звичайно, всіх тварин за одне відвідування побачити важко. Та й нам здавалося, що вже під закриття зоопарку деякі тваринки втомилися та готувалися до сну. Ну що, вже четверта вечора, все позакривали. В деякі експозиції ми навіть не попали, не встигли просто. Але ноги болять, ми задоволені. На цьому моменті наша експедиція по Вашингтонському зоопарку добігає кінця, та ми і намагалися показати вам усіх тварин, яких немає в Київському зоопарку. Ми прийшли до музею космічної авіації.
Музеї у Вашингтоні – це щось неймовірне. Це неймовірна інтерактивність. Ти приходиш до музею, неважливо який, там історії, мистецтво або взагалі природознавство, ти знаходиш саме ту тему, яка тобі подобається. Ти знаходиш ту експозицію, яка тобі подобається, яка тобі цікава, ти починаєш взаємодіяти з експонатами, можна щось потрогати, щось подивитися, можливо, якесь відео глянути, музику послухати. Можливо, ми забагато в цьому випуску показуємо музеїв, але просто приїхати в Вашингтон і не відвідати максимальну кількість музеїв – це буде просто такий злочин проти себе. До речі, вхід до цього музею, як і в більшості національних музеїв Вашингтона, безоплатний. Хто дивився наші попередні випуски, той знає, що назвали ми нашого собаку на честь відомого британського кухаря Гордона Ремзі. Тож ми не могли не скористатися цією можливістю скуштувати страви від відомого на весь світ шефа. Знайшов ресторан Гордона Ремзі, називається Гордон Ремзі Fish and Chips. Ну і заказали відповідно Fish and Shrimps. Це рибу та креветку. Зараз скуштуємо це все. Відгуки в інтернеті про це місце були неоднозначні. Але ми вирішили це перевірити самостійно. Оце 7,5 доларів. Там креветки, риба. Мрія здійснилася. Fish and chips. Fish and chips. Fish and chips. And shrimps. Креветки. Вау. Ну давай, показуй, що там. Да. Це супер смачно. Це просто і смачно. Неповторно смачно, тому що у нас, коротше, бургерна сендвічна дієта. І зараз ми насолоджуємось також фастфудом, але таким більш зрозумілим для нас, яким можна харчуватися набагато частіше. Так, це смачно. Риба смачна теж. Все брешуть, просто дорого. Смачно, але не дешево. Ну що, ми зробили те, що хотіли. Ми скуштували fish and chips. Хоча ми не в Британії, а в США, але по-британськи було приємно. Ми забули вам сказати, що знаходимося ми зараз в районі пристані. Доволі туристичному та затишному місці з величезною кількістю ресторанів та кафе на будь-який смак. Магазинами, концертними майданчиками просто неба та променадом з краєвидами біля води. Тут гарна локація, просто прогулятися. Тут пристань з багатьма яхтами. Коли сонячний день, тут можна просто позагоряти, я так розумію. Все настільки зручно і затишно облаштовано, що при нагоді це must visit place. Мені так подобається ця набережна. Тут такий запах, просто хочеться до кожного ресторану зайти і щось з'їсти. Набережна – це таке місце, яке вартує відвідати. Тому що тут багато різноманітні лавочки, там, не знаю, шезлонги навіть є, які ти просто проходиш і сидиш. А там зараз підемо на пірс, там, якщо ти змерзнеш, ти можеш погрітися біля вогника. Ну і звісно, яка ж пристань без величезної кількості яхт. Від велетенських до маленьких. Якщо ви змерзли раптово. Хоча ми не змерзли, тут дуже гарна погода можна зараз. Можна підійти і погрітися біля вогня. Люблю дивитися, як літаки сідають. Це так екзотично зараз для нас. Ми йдемо гуляти далі. По вечірньому Вашингтону. А що, ми завтра йдемо на концерт? Купили 3 квітки на буш. Коротше, ми знайшли маркет, на якому продають рибу і її одразу готують. Це прям супер. Це супер, будемо пробувати. Да. І їх можна замовити, і вам одразу приготують. Ременці, омари. Що це у нас тут? А, це восьмініг, кальмари, форель. Так, зараз я бачу окунь морський, ну, карасики якісь річні. А напроти можна одразу купити готову. Я не можу розмовляти, тому що в мене слина вже у роті. Я буду зараз їсти. Взяли креветок. Це задоволення коштує 28 доларів. Зараз коштуємо, дізнаємось, чи вартувало воно чи ні. Велика креветка. Ну як? Crazy tasty. Crazy tasty? Угу.
Офігіть. Блін, ну, такі нормальні нажористі. Ну. А, просто громезна на сліп. Палець, а це розмір креветки. У спеції жорсткий, так. Да. Згоден. Посипали острим соусом. Отака от креветка. Вона велика і дуже смачна. Так, я, ну, треба її очистити. Все ж таки, коли свіжу креветку варять, це зовсім інший смак. Не такий, як заморожена. Це більш смачно. І такого розміру креветки я вперше в житті. Ми трішки хотіли розповісти про безліч можливостей проведення вільного часу у Вашингтоні ввечері. А саме про концерти, які тут відбуваються щодня. Тим паче, що на час нашого прибуття припав концерт одного з наших улюбленіших рок-гуртів. Вишенькою на торті нашої мандрівки Вашингтоном у лютому стали квітучі вишні, які встигли розцвісти ще до нашого від'їзду і порадувати тендітними рожевими кольорами. А тим часом цей випуск добігає свого кінця. Сподіваємось, вам було цікаво провести цей час разом з нами. І ми рушаємо на центральний вокзал Union Station, щоб продовжити нашу мандрівку Сполученими Штатами. Підпишіться та stay tuned, щоб не пропустити нового випуску. Тож спойлер, хто здогадався, що це за місто за останнім кадром, напишіть в коментарях. До зустрічі!